літо зарум'янив, днину теплу приніс. Так казали наші предки. Якщо ж вам цікава думка синоптиків, дивіться прогноз на телеканалі ВІВ-ТБ. Отож, з вами я, Ірина Піхор, і за мить ви дізнаєтесь, якою ж буде погода в Україні у неділю 12 червня. Ясна днина триматиметься на заході. Перші хмари з'являться на небосхилі аж ввечері. Температура повітря становитиме 13-19 градусів тепла. Вночі ж стовпчик термометра показуватиме плюс 11, плюс 12. На півночі погода буде похмурою. Температурні показники фіксуватимуть 14-19 градусів за Цельсієм. Вночі ж матиме плюс 11, плюс 16. 12 червня запатентували протигаз, а також це був дебют першої гри у бейсбол. Мешканців Сходу привітає дощовий ранок. Однак пополудні про опади нагадуватимуть лише хмари. Термометри показуватимуть від 15 до 22 теплих градусів. Вночі ж матимемо плюс 12, плюс 18. За церковним календарем сьогодні іменини святкує Ісаак та Іван. І ясних вам посмішок, теплих емоцій та сонячних моментів. А ось у південних областях хмарно. Вдень матимемо 19-23 градуси вище за нуль, а вночі плюс 16, плюс 22. Цей день сприятливий для висадки саджанців плодових дерев і кущів. Не забудьте, що у неділю краще утриматись від буденних справ і присвятити час сім'ї. У центральній частині України хмарно із проясненням. Вдень температура повітря становитиме плюс 14, плюс 20. Вночі термометри фіксуватимуть 11-16 градусів вище за нуль. Неймовірні літні враження вам принесе нова колекція обрання від студії Vogue. Завітайте до магазину модного одягу та зробіть свій стиль унікальним та неповторним. Ну а щоб погода вас не розчарувала, дивіться прогноз на телеканалі ЛВІВ-ТБ. І ви не лише дізнаєтесь, якою ж буде погода, але й почуєте багато цікавих фактів про цей день. Останні новини завжди знайдете на сайті нашого телеканалу www.lvivtv.com. До наступних зустрічей! Любіть це життя таким, яким воно є!